Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я викладач української мови та літератури в навчальному центрі Євкурсі. Сьогодні тема нашої розмови – це лексикологія. Насправді цю тему я брала не дарма, оскільки дуже багато абітурієнтів втрачають значну кількість балів чи під час виконання тестів, чи під час написання власного висловлення, не розуміючи різницю слів «їх» та «їхні». Тож, друзі, сьогодні я хочу вберегти вас від втрати балів на ЗНО, хочу вам допомогти в цьому і показати легкий спосіб, як їх розрізняти. Ну і, звісно ж, для того, щоб ви отримали свій максимальний результат на ЗНО. Отож, у нас є речення «Я підвіз їх до їхнього будинку». «Я підвіз кого?» «Їх, друзі, якщо у вас виходить питання «кого?», це означає, що ви маєте справу із особовим займальником «вони». І тут він стоїть у формі родового відмінка. «Я підвіз їх», тому саме так буде писати правильно. А от до будинку їхнього, друзі, а от тут, якщо у вас виходить питання «чи», «чия», «чиє», «чиї», «чийого», так, це означає, що ви маєте справу із присвійним займальником «їхній», який, власне, позначає приналежність предмета особі чи іншому предмету. Так? Тому, друзі, пам'ятайте про те, що якщо у вас виходить питання «кого?», ви будете писати «їх», оскільки це особовий займальник. Якщо у вас виходить питання «чий?», то ви будете мати справу із присвійним займальником «їхній». Тому, друзі, оскільки теорія без практики – це ніщо, пропоную після перегляду цього відео в описі перейти за посиланням на невеличку гру, яка вам допоможе засвоїти на практиці щойно почути матеріал. Тож, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні української мови і успішного складання ЗНО.